Друзі, усім доброго спекотного серпневого дня! З вами, як завжди, гастрошоу «Гурманія». Ми раді вас вітати. Поруч зі мною знаходиться шеф-кухар закладу «Панорама», мій друг та товариш Максим Анікольчук. А, і Катюха. Катя каже: «Максим, ти ж колись був барменом, давай приготовимо лімонади». Кажу: «Катя, давай». Так що спомнимо, що таке лімонади, як їх готовить. Ну, я вирішив трохи поміняти, Катя не готувалась до цього. Ми приготуємо ще детокс, який очищає наш організм від різних шлаків, і приготуємо прохолодний напій на основі свіжих фруктів. Це буде у нас смузі. Смузі зробимо з клубніки і банана. То давайте починати, тому що зараз Катя опять почне розказувати свої веселі історії. Друзі, подивіться на наш стіл, на наші соковиті, красиві фрукти. Все це придбали у файномаркеті. І окремо, звичайно, хочемо подякувати шановний файномаркет, наш головний партнер. Завжди все свіженьке, красиве. І файномаркет, супермаркет біля вашого дому. Файномаркет – це магазин у кожному мікрорайоні, тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У файномаркеті завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. До речі, супермаркет представляє власні торгові марки, такі як «Мила Пані», «Вигідно» чи «Люксбері», мука, зелень, сухофрукти, масло, молоко, крупи, снеки та багато іншого. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у файномаркет і діють знижки на усе м'ясо. Всі знають, що за свіжим, запашним та ароматним хлібом тільки у Файно, адже у супермаркетах є власні пекарні. Покупки покупками, а спробувати смачну, ароматну та свіже змелену каву з кавомашин ви точно повинні. У мобільному додатку Файно можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Ми будемо готувати перший коктейль. Це неулюблений коктейль всіх дівчат і самий неулюблений коктейль барменів. Це мохіто, ваш улюблений. Не розумію, чому він вам так подобається. Пів лайма, невелика кількість м'яти. Приплюснемо, щоб її відкрити її смак, аромат. Далі перетираємо наші лайми, додаємо тресніковий сахар. Саме тресніковий, тому що він швидше всього розтає в холодній воді. Далі це все перетираємо. Додаємо свіжу м'яту. Тільки я помітила, як зараз Макс почав по-іншому відкриватися. Згадав минуле, як він був барменом. Тепер все знає про коктейлі. Додаємо краш лід. Це перебитий звичайний лід. Додаємо повний стакан. Тепер додаємо мінеральну воду. Обов'язково мінеральну, ніякого спрайту або ще якоїсь фігні. У нас літрова бутилка. Ми додали 100 грамів води. Це буде класичний мохіто, якщо ми приготуємо так. Но класичний мохіто я сьогодні готувати не буду. Ми сюди додаємо свіжої полуниці, бо її можна буде з'їсти. Що саме мінеральна вода, а не спрайт? Чого? Тому що саме мінеральна вода буде відкривати смак лайма, м'яти, клубніньки. Якщо ви додаєте спрайт, це все переб'є його смак. Як може спрайт солодкий утолити вашу справу? Тут я погоджуюсь, так. Да. Ти скуштував і хочеться ще, ще і ще. Макс, а якщо алкогольний робити? Все те ж саме, тільки ми додаємо сюди 40 грамів білого рому. Яка краса! І наш мохіто готов. Скільки? Ну, хвилини 4-5 у нас це все зайняло по часу. І, Боже, що я тут роблю? Мені зараз треба одягти капелюха. Ти можеш спостувати вже. І на пляж. Перший коктейль для дівчат. Мохіто безалкогольний готовий. Насолоджуємося.
Макс, а ну скажи приблизно, скільки буде собі вартість такого коктейлю? Одного коктейля тобі не скажу, але якщо у вас збирається 8 чоловік, то вам потрібно буквально 2 лайми, вам потрібно 1,5 кілограма полуниці, 2 кілограма льоду, який можна купити зараз будь-де, і м'ята, тростниковий цукор. Це вийде вам гривень на 200 на 8 чоловік. Наступне, давай зробимо детокс. Для детокса нам потрібен авокадо. Зараз я окремо радію. Ну, по-перше, сьогодні у нас така яскрава літня програма. По-друге, усе літо постійно. То поїхали на море, купили чи креветки, чи з друзями шашлик, чи ще щось. І тут є можливість навчитися зробити детокс-коктейль і 1-2 дня побути на ньому. Авокадо нам потрібен. Нам потрібен авокадо. Можна замінити авокадо огірком звичайним. Тобто огірок, яблуко, лайм чудово очистить ваш організм. Або, як я більш дорогі продукти взяв, це буде у нас авокадо, яблуко і той же самий лайм. Добавимо трішки м'яти для аромату. Обов'язково очищена вода. Ти знаєш, я постійно боюся вдома робити отакі детокс-коктейлі, тому що мені здається, що не буде смачно поєднання огірка з авокадо. Ну, зараз перевірю, чи буде це смачно, скуштую. Чим корисний буде такий коктейль? Ну, по-перше, це очищення нашого організму. По-друге, у яблуко є корисні вітаміни, це залізо. По-друге, в авокадо це корисні жирні кислоти. Тому я додав яблуко, авокадо, трішки лайма, м'ята, льоду, щоб він став більш прохолодним, і очищену воду. Ставимо його і збиваємо. І перебили все? До однорідної маси. У нас вийшлося. Це все? Густа така рідина. Так швидко? Далі ми його прикрасимо, візьмемо частинку авокадо. У нас навіть пішов не ціле авокадо, а половинка. Мені вже цікаво скуштувати. Добавимо шматочок авокадо. Шматочок яблука. Тобто тільки ті інгредієнти, які я додав сюди, ті я використовую на прикрасу. Щоб гості відразу розуміли, що знаходиться в моєму коктейлі. От і так. Трубочка для фреша. Це товста трубочка, з неї буде зручно пити. Куштуй. Детокс-коктейль наш готовий. 5 хвилин і все зроблено. Куштуємо. Можу сказати однозначно, що це для мене це незвичний смак, тому що я люблю авокадо, а от поєднання авокадо з яблуком це більш насичений смак. Макс, скажи, будь ласка, ну приблизно собі вартість цього коктейлю. От ви можете самі порахувати собі вартість цього коктейлю. Одне яблуко, пів авокадо, маленький шматочок лайма, який залишився у вас після мохіто, і вода. Так, друзі, значить, приблизно 50 гривень буде коштувати такий корисний, смачний детокс-коктейль, який тільки буде робити користь нашому організму. Професійна кулінарна високооліїнова олія використовується для грилю, смаження, заправки салатів, приготування соусів, маринадів та випічки. Ідеальна для приготування здорової їжі, адже максимально зберігає природний смак, запах та колір страв. Зберігає корисні речовини у продуктах. Високий вміст омега-9 ненасиченої жирної олеїнової кислоти. Економно у використанні, не піниться, не димить, не гірчить та не бризкає. Це буде смузі, для нього нам потрібен банан. Сік, можете взяти грушовий, яблучний, головне нейтрального кольору, щоб він був. На 2 банани це приблизно 150 грамів соку. Збиваємо це все разом. Тут треба робити дуже швидко, тому що банан сильно
швидко темніє. Тепер розподілимо його в три різних вазочки. Три різних вазочки? Так. Да. Зараз просто ж літо, правильно? Угу. Значить, нам треба піднімати собі настрій. Тому ми додамо зараз маліни. А, то ти трошки банану там залишиш. Ми зробимо так, щоб нам не було скучно його пити. Тепер ми додамо м'яти. Багато м'яти. Уявіть собі, яка це просто вітамінізована бомба зараз буде. Малина, банан. І цей коктейль ще й буде поживним, тому що у банана багато калорій, він сам по собі поживний. І тепер ми це все треба нам змішати, винести туди. Ми тепер беремо, додаємо трішки зеленого. Тепер додаємо червоного. А я думала, як ти будеш туди наповнювати цей стаканчик? А поки Макс наповнює, я пропоную згадати минулу програму, де ми готували і перевіряли рецепти з тіктоку «Смачні пельмені». Отже, наша постійна рубрика «Запитай у сусіда» від головного партнера «Файномаркет». Беру у руки телефон, нагадую вам, що заходжу на сторінку Facebook «Файномаркету» і… Запитання минулої програми. Як у Китаї називаються смажені пельмені із рисового борошна? Отже, правильна відповідь – це дзяонзи. І відповіла правильно на це запитання Тетяна Мінаєва. Ми вітаємо вас, дякуємо, що дивитесь нашу програму. Представник «Файномаркет» обов'язково з вами зв'яжеться і нарахує 100 бонусних балів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіде. Боже, поки я тут говорила, ти вже встиг зробити такий красивий смузі-коктейль. Да, дуже незвично бачити смузі таким красивим. Ну, головне тут смак. Тобто три різних смузі у нас в одному стакані. Подивіться, яка краса. Яка приблизна собівартість? Давай також порахуємо. Це буде так же само коштувати нам, як детокс. Гривень до 40. У ресторані це буде, ну, у два рази більше це точно коштувати. Да. Така прям... Ти повинна випити перший свій повністю. Я не можу, почекай, я ж хочу окремо. Ні в якому разі не перемішуйте їх. Ні в якому разі. Це, ну... Я вже зрозуміла, чому. Це як наплювати бармену в душу. Тому що якщо ви будете куштувати окремий і будете поєднувати між собою кожен шар, то одразу після смак такий, знаєте, натертої дуже м'яти з полуницею. Тому я тепер я розумію, чому. Так, ну що, тепер розпочинаємо готувати... Що готувати? Тепер почнемо готувати лимонади. Дві составляючих обов'язкових лимонадах – це які? Мінеральна вода, лимон. Все, хватить. Я сказав дві. Значить, ми беремо стакан, зробимо спочатку фруктовий лимонад, свіжий, на основі варення рози. Хоча, знаєте, історія лимонадів дуже різниця у кожному куточку усієї Європи і України. Візьмемо тепер сироп рози. Чому ти додаєш і варення, і сироп? У чому різниця? Щоб більш концентрований був смак і аромат. І візьмемо мій улюблений з сиропів – це бузина. Ух ти, бузина! Їй потрібно, якщо ми беремо, більш хочемо, смак був, щоб перебладав рози, то бузини треба в три рази менше додати, ніж будь-якого іншого. І, звісно, лимонний фреш. Тобто це вже одразу у тебе там сік лимон? Так, да, просто видавлено сік лимону. Далі додаємо лід.
Друзі, поки Макс готує, хочу окремо подякувати нашого інформаційного партнера, рекламну агенцію Євровіжн. Дякуємо, що у центрі нашого міста надаєте нам LED-екран для реклами нашої програми. Персиковий колір у нас виходить. І смак троянди відчувається, так? Да? Зараз куштуєш. Боже, трояндочки. Тепер ми його пили. Дякую, що не дві, бо я аж перелякалась. Круто, що лимонад можна зробити як коктейль, так прикрасити. Зробити будь-який колір. І це дуже швидко, прохолодно. Куштуємо? Куштуй, куштуй. Це реально дуже смачно. Одразу смак троянди, а вже після цього смаку лимон. Це дуже смачно. Диви, Кать, ми використовуємо дорогі французькі сиропи, тому собівартість буде дуже висока. В домашніх умовах ви можете використовувати більш дешеві сиропи і пробувати на них. Але смак залежить тільки від цього. Наступний коктейль, лимонад, ми зробимо свіжими фруктами. Я вже сказав, що мій улюблений із цих сиропів – це бузина, то ми зробимо напій грейпфрут бузина. Ох, одразу! Аромат грейпфруту! Ви можете взяти звичайний сок у магазині, щоб було вам дешевше. Тепер додамо мій улюблений сироп. Далі додаємо лимонний фреш, додаємо тепер грейпфрут, м'яту. Головне, щоб зараз не було гіркоти. Гіркота буде присутня по-любому, бо ми додали шпірочку грейпфрута. Ти знаєш, да, грейпфрут, він сам по собі гіркий і дуже класний антиоксидант для організму, але тут такого нема. Тобто одразу ти відчуваєш трошки цукору, трошки лимонного соку і десь там смаком грейпфрут. Але смачно. Круто, друзі. Раджу. Я так розумію, будемо готувати ще один лимонад. І чим він буде відрізнятися від цих? Ми його приготуємо на основі свіжих фруктів. Зовсім трішки додаємо лохини. Лохини, полуниці, малини, білої смородини. Ми додаємо максимум сюди різних фруктів. Зараз зрозумію, що. Тепер додаємо туди трішки соку лимону. Додаємо. Це який? Червоний. Смородина. Тепер ми це все перемнемо. Тобто ми робимо типу фрешу одразу у склянці. Типу фрешу, ну я, наприклад, ненавиджу, коли в мене в лимонаді плавають різні. Я також це не люблю. От я ненавиджу це, Катя. Тому ми візьмемо наше сито, перетремо максимум туди фруктів. Що ми додали лимон? Щоб лимон сам вібрав в себе цей фреш. Поки ти робиш, я відкриваю нашу постійну рубрику від головного партнера «Файномаркет. Запитай у сусіда». Нагадую вам, що програма виходить щонеділі о 10:30 і ви заходите на сторінку Facebook «Файномаркету» і під програмою відповідаєте на запитання. Тож увага, друзі, запитання цього тижня. Яка країна стала лимонадною столицею Європи? Хто першим та правильно відповість на запитання –
то представник файномаркету нарахує вам 100 бонусних балів. Тому бажаємо вам успіхів. Привіт, сусіде! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать десь звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. І тепер додамо наш лимонад. Сьогодні ми з командою точно, нам не буде спекотно. Все, тепер прикрашаємо наш лимонад. Додаємо туди трубочки. Трішки мяти. Так, ну що, Макс, обирай коктейль. Я візьму свій улюблений. Так, а я беру цей соковитий полуничний. Друзі, вітаємо вас вже. Післязавтра буде день народження нашої України, День Незалежності. Тому ми усіх вітаємо і піднімаємо ці смачні лимонади за ваше здоров'я. Прощаємо з вами. Був зі мною сьогодні Максим Аніпольчук і Катюха. Гастрошоу «Гурманія». Бувайте!